Жителька обласного центру Каріна на водохреще занурюється у водойму четвертий рік поспіль. Це бомба. Знаєте, можливо, це саме накрут, але після купання ти відчуваєш якусь легкість. Я не знаю, що це. Це традиція. Просто отак от хочеться на водохреще окунатися. Освіжає, збодряє. Дуже прикольно. Всім рекомендую. Раз на тиждень у холодну пору року занурюється у водойму житель обласного центру Олег Корінієнко. Каже, займається моржуванням 5 років. Якщо я кажу, що кожен раз народжуєшся, як нібито народжуєшся, то прилив всього. Адреналіну, крові, гарного настрою, все, все приходить. Чоловік каже, найкраще пірнати у воду при мінусовій температурі. Коли мінусова, вода тепленька, то виходиш. Зараз така от якраз вона з водою порівняна, тому ти відчуваєш холод води. А коли мінус на дворі, то водичка тепленька. Біля місця купання чергують рятувальники та облаштований пункт обігріву, розповідає начальник караула першої державної пожежно-рятувальної частини Артур Шеремета. Сьогодні з 9 години ранку і до комендантської години проводимо чергування на даному пункті для купання в честь свята, яке знаходиться біля лодочної станції. Загалом на цьому місці розташовано 3 пункти для купання – 2 на правому березі і 1 на лівому. Під цілодобовим спостереженням і контролем, також з дотриманням і повідомленням людям вимог певних технік безпеки праці під час купання та дотримання порядку на даних об'єктах. Лікарка зі сімейної медицини Алла Соловій розповідає, занурюватися у водойму можна не всім. Гострі захворювання, гострі стани, загострення хронічних захворювань. Особливо звертаємо увагу на хронічні захворювання різних слизових, дихальних шляхів, сечовивідних шляхів, цукровий діабет в стадії декомпенсації, стенокардія, гіпертонічна хвороба, теж важких кризових перебігів. Готуватися до занурення в холодну воду слід розпочинати з осені, говорить лікарка. Це тривалі прогулянки на свіжому повітрі, щоб ми звикали до зниженої температури. Далі це контрастні душі, обтирання, обливання. Поступово, регулярно і постійно. Всі класичні методи підготовки до загартовування. За день ми не підготуємося. Нагадаю, за словами заступника начальника відділу цивільного захисту Хмельницького районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександра Ленюка, всього в області облаштували 13 спеціалізованих місць для пірнання та 8 пунктів обігріву. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.